Олександр Оверчук, директор одного з торгівельних центрів Рівного, каже, що заходи щодо зменшення витрат електропостачання розпочали ще тиждень тому. 12-го, здається, жовтня ми вже вжили заходів по економії електроенергії, фактично зменшили добове споживання десь там на 30%, зменшивши все зовнішнє освітлення, зменшивши внутрішнє освітлення. Свідомо на цих два дні змінили графік роботи, зменшили на 2 години, тобто працюємо з 10 до 18. Тобто фактично ми проаналізували, що коли завершується робочий день, люди підуть додому, почне зростати навантаження в міській мережі. У Рівнеобленерго кажуть, що електроенергію відключають в тих районах, де є велике навантаження, а потім не можуть спрогнозувати точний графік відключення тих чи інших районів. Надати якісь більш-менш точні графіки цих стабілізаційних обмежень ми, на жаль, не можемо. Це можливо, коли споживачі заживлені за нормальною схемою. Коли все відбувається за ось такою резервною схемою живлення, це практично неможливо. У Рівному стабілізувати енергопостачання планують з середи. Ми не обираємо той чи інший мікрорайон вмикати чи не вмикати. В першу чергу все стосується навантаження системи і спроможності її працювати. Найбільш складним сьогодні є мікрорайон Північний. Мікрорайон Північний був напряму заживлений на цю підстанцію, на котру прийшовся ракетний удар. Сьогодні вранці проводив нараду, енергетики говорять, що до середи ми будемо стабілізувати систему енергетики. Артем Остепюк, Роман Шикунець, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.